80 тисяч гривень в місяць за кришування бізнесу. Відомий в Одесі активіст Євген Резвушкін вимагав гроші у 39-річної одеситки за гарантії безпеки її бізнесу. У разі відмови від пропозиції 44-річний злочинець погрожував фізичною розправою та знищенням майна. Поліція взяла чоловіка на гарячому під час передачі другої частини грошей, які принесла йому потерпіла. В ході обшуку квартири правопорушника працівники поліції вилучили гроші та інші речові докази, які підтверджують його діяльність. Раніше активіст вже неодноразово потрапляв у поле зору поліції. Причини були різні – хуліганство, незаконне поводження зі зброєю, насильство щодо працівників поліції. Також через Вушкін прославився нападом на одеську телекомпанію «Круг», під час якого непритомного директора каналу Ігоря Хотіна активісти на чолі з їхнім ватажком волокли по сходах. Тепер же за невдалу спробу кришування йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Резвушкін є засновником організації «Автомайдан Одеса». Проте київський «Автомайдан» від цієї громадської структури відхрестився.